вам покажу, як в'яжуться стовпчики без накиду. Гачком я набрала 10 петель. Тоді роблю одну петлю підйому і в другу петлю від гачка ввожу нитку, накидаю і протягую. Тоді знову накидаю нитку і протягую вже через 2 петлі. Наступну петлю ввожу нитку, накидаю і протягую. Ввожу третю петельку, накидаю нитку і протягую. І так кожну петлю нашого першого ряда.